Динамо та Шахтар провели на тренувальних зборах перші спаринги. Невдалий дебют Луніна за Реал. Наступного тижня визначиться доля чемпіонату світу з хокею. Юлія Джима виграла першу в цьому сезоні нагороду етапів Кубка світу з біатлону серед українців. В андгольці, в індивідуальній гонці вона стала єдиною з майже сотні учасниць, хто не припустився жодного промаху. Точність, помножена на гарну швидкість, дозволили Юлії стати срібною призеркою. Виграла австрійка Ліза Тереза Хаузер. Олена Підгрушна з одним промахом фінішувала 16-ю, Валя Семеренко з двома – 28-ю. Київське «Динамо» здобуло першу перемогу на тренувальному зборі в Об'єднаних Арабських Еміратах. У другому спаринці сезону суперником підопічних Мірча Луческу був солігорський «Шахтар» Романа Григорчука. Відкрили рахунок кияни на початку другого тайму. Після розіграшу кутового відзначився Клейтон. А вже наприкінці зустрічі Кензьора завдавав удар у поворотах білорусів, м'яч влучив у спину Віктора Циганкова і від неї парашутиком опустився в сітку. 2-0. Також у четвер Маріуполь обіграв 4-0 казахстанський «Кизилжар», дублем відзначився Дмитро Мішньов, а донецький «Шахтар» зіграв в нічию 1-1 з польським «Лехом». З пенальті забив Віктор Коваленко. Андрій Лунін провів свій перший офіційний матч за мадридський «Реал». Втім, назвати вдалим цей поєдинок для українського кіпера язик не повертається. У виїзній грі однієї 16-ї фіналу Кубка Іспанії проти Алькояно гравець збірної України одного разу врятував вершкових, але й двічі пропустив. Спочатку після навісу з кутового, коли захисник не втримав нападника господарів, а потім під час стрімкої атаки форвард Алькояно виявився трохи спритнішим за Луніна. У підсумку «Реал» програв 1-2 і сенсаційно вилетів з турніру від клубу з третьої ліги. Я беру на себе всю відповідальність. Так, ми програли команді третього дивізіону, але я не думаю, що це ганьба. Іноді таке трапляється. Мої гравці хотіли виграти гру, багато атакували і билися. Ми будемо продовжувати наполегливо працювати, як і раніше. Звичайно, це болісний день, тому що ми не любимо програвати. Наші гравці – максималісти. Ювентус переміг Наполі в матчі за Суперкубок Італії. У першому таймі обидві команди мали моменти для взяття воріт, але так і не зуміли їх реалізувати. Найцікавіше почалося після перерви. Спочатку Кріштіану Роналду забив свій 760-й гол в офіційних матчах і встановив абсолютний рекорд. Португалець обійшов екс-форварда збірних Чехословакії. Мануель Нойєр повторив рекорд Олівера Кана – Левандовський, який реалізував пенальті. Цікаво, що всередині другого тайму форвард господарів поля Альфред Фін Богасон не зміг забити з 11-метрової позначки. М'яч влучив у стійку. На старті другого кола в німецькій Бундеслізі родзинкою найбільше нічиїх у чемпіонаті Німеччини. Миролюбність цих команд, втім, не розповсюджується на очні зустрічі. Останній матч між ними з невиявленим переможцем відбувся майже 7 років тому. 12 останніх очних ігор незмінно вигравали дортмундці. Жеребці, втім, нині також не в тім ябиті. Після виходу до плей-офф Ліги чемпіонів вони провели 5-матчеву безпрограшну серію. Букмекери невелику перевагу віддають Дортмунду. Коефіцієнт на його перемогу 2,22. На господарів 3,20, на нічию 3,60. Коли невтерпець. В чемпіонаті Замбії з футболу трапився кумедний інцидент. Перед початком поєдинку тренер голкіперів однієї з команд вирішив справити потребу. Ось тільки не у спеціально відведеному місці, а прямісінько на футбольному полі. Чоловік підійшов до воріт суперника, розстебнув ширинку і надзюрив на штангу. На таку витівку керманича швидко зреагували поліціянти, які попросили чоловіка покинути поле. А вже за кілька днів на інцидент відповіли у футбольній асоціації Замбії. Вони за неспортивну поведінку дискваліфікували тренера до кінця сезону. Стало відомо, коли визначиться місце проведення чемпіонату світу з хокею. За словами президента Міжнародної федерації хокею Рене Фазеля, рада організації прийме рішення у вівторок або середу наступного тижня. Як компаньйони Риги, замість Мінська розглядаються кандидатури словацької Братислави, також датських Копенгагена і Хернінга. Всі ці міста нещодавно вже мали гарний досвід проведення чемпіонатів світу. А от пропозицію литовської сторони було ввічливо відхилено. В НХЛ Едмонтон на виїзді розправився з Торонто 3-1. У першому періоді Кайлер Ямамото вивів гостей уперед, друга 20-хвилинка не потішила голами. На початку третього періоду зусиллями Остона Меддюса Мейпл Ліф зрівняли рахунок, але Едмонтон таки довів справу до переможного кінця. Спочатку Леон Драйзайтль, а потім і Джош Арчибальд вже у порожні ворота поховали сподівання Торонто на порятунок. В турнірній таблиці північного дивізіону Мейпл Ліф з другим, Едмонтон п'ятий.
Бой також в овертаймі поступився Атланті 115-123. Українець Ярослав Михайлюк провів на майданчику 12 хвилин, за які набрав 6 очок. Телеканал «Експорт» подарує прихильникам баскетболу справжнє свято. Наш канал з Португалії транслюватиме вирішальні матчі жіночої збірної України у відборі на «Євробаскет-2021». Наразі підопічні Серджана Радуловича у групі «G» посідають друге місце і мають в активі дві перемоги з чотирьох поєдинках. Завдяки такому результату синьо-жовті претендують на вихід у фінальну частину з другого місця, але для цього потрібно перемагати в обох матчах з максимальною різницею у рахунку. Перший поєдинок наші красуні проведуть 4 лютого проти португалок, а вже 6-го вийдуть на паркет проти Фінляндії. Маузефалле, Хаусберг-Канте і Штельханг – знакові ділянки сумнозвісного спуску в австрійському Кіцбюелі. Проїхатися ними не завжди наважуються навіть найзапекліші професіонали гірськолижного спорту. Але те, що не до снаги профі, іноді роблять справжні відчайдухи. Один із таких – Марко Вальтеншпіль – пролетів небезпечним і дуже мальовничим маршрутом у крилатому костюмі, а потім довершив свій політ, приземлившись на парашуті. Дійсно, відважний вчинок. Організатори одного з найпрестижніших у світі лондонського марафону сподіваються, що він відбудеться восени. Більш того, 3 жовтня вони розраховують побачити на трасі 50 тисяч учасників. І ще стільком же любителям бігу буде запропоновано пробігти дистанцію віртуально. Нагадаємо, торік марафон в Лондоні спочатку було перенесено з квітня на жовтень, а потім взагалі переведено в онлайн-формат.